Твіттер і Фейсбук звинуватили Китай у спробах посіяти ворожнечу в Гонконзі. За даними керівництва компанії, за останні кілька місяців у цих соцмережах з'явилися тисячі фейкових акаунтів, які намагалися маніпулювати громадською думкою. Зокрема, ставити під питання політичні переконання учасників протестного руху. У Твіттер вважають, це була скоординована операція, підтримувана Пекіном. Нагадаю, протести у Гонконзі тривають вже понад 10 тижнів. Викликав їх суперечливий законопроект про екстрадицію підозрюваних до материкового Китаю. Коли уряд від цієї ініціативи відмовився, люди з вулиць не пішли. Тепер вимагають зміни керівництва автономії та покарання силовиків за розгін акції.